Адвокат Олександр Суворов подав клопотання про перегляд запобіжного заходу підозрюваному у розбійних нападах Максиму Гончарову з тримання під вартою на домашній арешт. Як стверджує захист, є нові обставини. Дружина Гончарова вагітна. 2 лютого 2023 року засідання з розгляду клопотання адвоката Велічівському міському суді Одеської області не відбулось у зв'язку з неможливістю брати участь у засіданні підозрюваного Максима Гончарова з причини відсутності електроенергії в Одеському СІЗО та неможливості використати електронні засоби зв'язку. Сукухули визначити дату наступного судового засідання на завтра, на 3.03.2023 року на 13.30 годину. Участь підозрюваного Гончарова в судовому засіданні забезпечити дистанційно. Роман Баршаніза, Альтернатива Орг.